Вітаю, пані і панове. Ось пізня година, 11:30, такий заморозок. До речі, іній є. О, листочку видно. Ну, трошки я запізнився, але моя процедура босоногого ходіння невпинно зростає. Процес вдосконалюється. Так що зараз покажу, що хочу сказати, не дивлячись на те, що темно чи не. Цей має ліхтарик. Ось я все рівно по своїй стежині здоров'я. Тричі на добу. Так, зараз 12:30. Ну, трошки пізно. Бажано було до 9:30 встигнути. А тричі на добу я приходжу і роблю свої, здійснюю свої процедури. Ось потічок. Ось він. І це система, це така догматика, така просто дисципліна постійна. Так працюємо. І тоді дає результати цей процес. Треба не боятись, не лінуватись. Ось, ой, штани тут трошки сплутилися. З ліхтариком. Тут трохи вовки гуляють, я їх відлякую, напевно, своїм оцим. Оцими. О! Видите, яка краса, яка. Це має бути дисципліна, це, ну, не знаю, я постановив собі 3-4 місяці так ходити, регулярно, і вдень, і вночі. Отож, беріть в мене приклад, я трошки старший дядько, трошки потерпів, укус змії, потім все згоріло, хата, галерея, вся колекція картин, але життя якось дійсно продовжується і щось тому є. Отож, будьмо на зв'язку. Запрошую на свій канал. Ух, як я замерз. Попри те, що говорю, ноги замерзають. Тож будьмо.